газу на опалювальний сезон уже достатньо. «Нафтогаз» звітував про закачку у підземні сховища. Невакциновані громадяни можуть зіткнутися з обмеженнями. Глава парламентського комітету Радуцький поділився прогнозом. Влада Білорусі шантажує ЄС. Комісари з внутрішніх справ Союзу звинуватила режим Лукашенка у провокуванні міграційної кризи. Важливі актуальні події дня оглянемо у випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. 4 порушення режиму тиші зафіксовано на Донбасі протягом доби. Біля Авдіївки ворог стріляв із ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А над Луганщиною пролетів ворожий безпілотник. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських військовиків немає. Ситуацію на передовій огляне Ігор Левинок. Навіть ні в кого сумнівів не виникло, що там хочу додому, втомився. Всі в абсолютно бойовому перепіднятому настрої. Передова під Горлівкою – нині одне з найгарячіших місць на фронті. Чи не щодня українські солдати мусять відбуватися від ворожих атак. Починається все прозаїчно. Тишу порушують поодинокі постріли. Спочатку свистять ворожі кулі, а потім летять міни. Ворог як порушував мінські домовленості, режим припинення вогню, так і продовжує це робити. Тобто ми спостерігаємо застосування заборонених мінськими домовленостями мінометів, дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2, які взагалі заборонені в Україні, вони відсутні. І єдина країна, звідки вони можуть у нас з'явитися, це Російська Федерація, яка досі використовує їх. Армійці кажуть, часто супротивник відкриває вогонь із житлових кварталів Горлівки. Це той момент, коли стріляти у відповідь не можна не тільки відповідно до усіх угод, а ще й за моральними нормами. Це от якраз окраїна Горлівки, там, де їх у них між шахтою та Горлівкою, якраз звідти десь і працюють. Тобто, якщо, наприклад, якщо би навіть, наприклад, наші давали відповідь, там невелика похибка, вже попали би по житловим будинкам. А це навіщо? В окопах нас супроводжує Микола на псевдо «Вікінг». Микола – історик, а ще музикант. 25 років, перша ротація на фронті. Каже, пішов захищати Україну, бо набридло стояти осторонь. Адже новітня історія нашої держави нині відбувається тут, на Донбасі. Ця війна – це теж історія. Це теж наслідок якоїсь помилки, яка в майбутньому приведе до наступних помилок. І щоб ці помилки не були фатальними, нам потрібно знати, як воно було колись. Там, у мирній Україні, Микола мріє колись стати професійним музикантом. Хоче писати і співати пісні з історичним контекстом. Висні засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дугу. На білій, як день вишиванці, вищить український тризуб. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Повернути Крим у світовий порядок денний, аби повернути його додому. Так, президент Зеленський анонсував прийдешній міжнародний саміт «Кримська платформа», який заплановано на 23 серпня. Під час саміту Україна розробить план деокупації анексованого Росією півострова разом зі своїми закордонними партнерами. Партнерів чимало. Свою участь у Кримській платформі на тепер вже підтвердили 29 держав. І в МЗС упевнені, перелік іще поповниться. Ми повертаємо Крим у світовий порядок денний, щоб повернути додому в Україну. Свою участь у саміті вже на сьогодні підтвердили Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Туреччина, країни Балтії, Франція, Німеччина, інші, багато країн Європейського Союзу, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея і загалом на сьогодні 29 країн. Газу у підземних газових сховищах вже достатньо для опалювального сезону. Про це повідомила прес-служба «Нафтогазу». Цього року уряд запланував запасти для опалення не менш як 17 мільярдів кубометрів. І станом на початок серпня запаси газу вже досягли планового показника. І, за словами глави «Нафтогазу», ще збільшуватимуться. Нагадаю, минулого року країна зробила рекордні запаси у майже 28,5 мільярдів кубометрів.
Пенсії для військових збільшилися. У Мінсоцполітики наголосили, що понад 400 тисяч військовиків-пенсіонерів цього місяця зможуть отримати надбавку. Зокрема, виплати учасникам бойових дій зростуть майже на 45%, тобто майже на 835 гривень. Також на 2 тисячі гривень більше отримують військовослужбовці, яким пенсія була призначена до 1 березня 2018 року. Тепер мінімальна пенсія військовика з урахуванням надбавок, підвищення і доплат має становити 3854 гривні. Для інших категорій пенсіонерів підвищення цього місяця не передбачено. Утім, з 1 жовтня громадяни віком 75-80 років отримуватимуть адресні доплати до пенсії у розмірі 400 гривень щомісяця. Подорожчання електроенергії додасть 0,3% до інфляції. Про це йдеться у звіті НБУ. Фінансисти твердять, що так звана адміністративна інфляція, тобто така, що виникає через адміністративне регулювання цін, поступово спадатиме, хоча й залишатиметься відносно високою, а саме через подорожчання електроенергії, а також тютюнових виробів. Нагадаю, у третьому кварталі цього року ціни на електрику для населення з диференційованими тарифами можуть зрости залежно від обсягів споживання. Сильний буревій пронісся сімома областями України. Найбільше постраждали Львівщина та Закарпатська область. У Львові через негоду загинули двоє молодих людей – 20-річний юнак та 18-річна дівчина. На них у парку впали гілки дерева та металевий ліхтар. Деталі трагедії розкаже Христина Гашенко. Стрийський парк, розтрощена вщендлавка та пошматований букет квітів. Тут на побаченні зустрілися 20-річний юнак та 18-річна дівчина. На молоду пару із 10-метрової висоти впала гілка дерева та обвалилася частина металевого ліхтаря. Хлопець 2000 року народження та дівчина 2003 року народження. Від отриманих травм люди загинули на місці події. Рятувальники за допомогою бензопили розрізали гілку дерева та вивільнили тіла загиблих. Дівчина львів'янка, хлопець із Вінничини. У Львові він навчався в Академії сухопутних військ. У Стрийському парку майже 6 тисяч насаджень. Дерево, яке впало на молодих людей, не було трухлявим, переконують чиновники Львівської міськради. Кажуть, причина трагедії у блискавці, яка влучила у сусіднє дерево. Поруч дерево було зруйновано блискавкою. Воно було десь в 10 метрах. Від цього дерева воно теж пошкодило лавку, це просто сусідня лавка. Відповідно, ми не можемо зараз нічого стверджувати, але є висока ймовірність, що блискавка влучила насправді в цю ділянку парку сусіднє дерево, яке призвело до падіння дерев навколо. Тим часом львівські комунальники продовжують прибирати повалені у місті дерева. Їх майже сотня. Верба впала, поламала гіляки з оріха. Зараз знімаємо, то їздимо вишкою. Щоб людям на голову не впало, так їздимо по району і знімаємо всі гіляки. А потім вже під тісто вбираємо то все. Що аварійне. Повалені дерева прибирають і в парках львівських національних університетів. Робіні, псевдоакації, тюльпани, ліквідамбер. Багато, дуже багато. Ми вже 5 тракторів вивезли. Без світла частково залишилися майже 300 населених пунктів Львівщини. Опускаємо! Через негоду у західних регіонах України запізнювалися і потяги. Людям доводилося чекати до 2 годин поспіль. Негода накрила і Прикарпаття. Від нічного буревію постраждали 4 райони. Рятувальники всю ніч розчищали автошляхи від повалених дерев. У селі Миколичин одне з них розтрощило автівку, а в місті Надвірна в будинок влучила блискавка. Дотла вигоріло горище. Негода знеструмила майже 150 населених пунктів. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер. Напоювали алкоголем, а потім вимагали гроші, коштовності та били у підвалі. Таку ціну 3 кальянних у середмісті столиці платили іноземні туристи. Власник закладів – громадянин Російської Федерації, якого розшукують за фінансові махінації на його батьківщині. Він організував злочинну банду, члени якої заманювали заможних на вигляди іноземних клієнтів до закладів, а потім завищували суму у чеках у 10 або навіть 15 разів. Незгодних клієнтів катували. Попередня кількість жертв – 150 осіб. Утім, правоохоронці досі підраховують, на яку загальну суму злочинці пограбували туристів. Серед зловмисників виявився і перевертень у погонах. Роль таксиста, який рекомендував гостям потрібний заклад, виконував співробітник патрульної поліції Києва, який увесь цей час офіційно знаходився на лікарняному.
У Черкасах учасники мотопробігу «Єдності» жорстоко побили молоду пару. Це сталося ще 28 липня, коли колона байкерів рухалася через місто, а розголосу інцидент набув у вихідні, коли у соцмережах з'явилося відео з камер спостереження. На ньому мотоциклісти, чия мета, як пишуть у Вікіпедії, об'єднання багатонаціонального та поліконфесійного суспільства України, битками та ціпком молотять 20-річного хлопця та його дівчину просто на очах перехожих. Так яскраво починався пробіг байкерів, що мав об'єднати Україну. За два тижні мотоколона з Ужгорода дісталась Запоріжжя. Мотоциклісти їхали через численні міста і села. Та от після їхнього візиту до Черкас Захар і його дівчина вже шостий день на лікарняному ліжку. Вона вже сходить, понятне діло. Пройшло вже 6 днів. Понятно, що вона буде заживати. У мене на голові шишки отак вибоїнами йдуть. Ну, не сіли просто. Хлопець каже, конфлікт з байкерами почався після того, як він намагався на одній з вулиць обігнати колонну. А коли Захару вдалося відірватися від мотоциклістів, він викликав поліцію. Проте учасники пробігу його наздогнали і стали лупцювати ланцюгами і битами. І Захара, і його дівчину. Трощили машину на очах у численних перехожих. Патруль же цього чомусь не помітив. Потім поліція приїхала і вони просто стали біля байкерів. Побалакали з ними і байкери уїхали. Поліція ніяк не допомогла нам. Ні, ви просто приїхали, з ними поговорили і їх вже відпустили. Ангеліні та Захару ще пощастило, кажуть лікарі. До медзакладу пару привезла швидка із травмами середньої тяжкості. Госпіталізовані в нейрохірургічне відділення ургентно для нагляду. Травма характерна в результаті побиття. Тобто струс головного мозку і садна характерна для побиття. Мотопробіг фінішував учора в Запоріжжі. Байкерів після побиття ніхто так і не затримав. По телефону організатор мотоколони розповів свою версію подій. Він підрізав колону, викидував з колони людей на зустрічну смугу. Чим міг стати ДТП і навіть смерті учасників. Утім, поліції про цей факт байкери не повідомили. Черкаські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство після звернення потерпілих. Особи встановлені. На даний час потерпілі мають провести впізнання цих осіб і вже потім будуть вирішувати питання про повідомлення про підозру. Тож нині чекають на результати усіх експертиз і виписку потерпілих. І якщо провину мотоциклістів доведуть, їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Україна найближчим часом буде змушена впроваджувати обмеження для невакцинованих громадян. Про це заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. За його словами, такі обмеження варто запровадити для транспортників, підприємств громадського харчування та комерційних або комунальних структур, якщо співробітники у них безпосередньо контактують із населенням. Також уже цього тижня почнуть діяти нові правила перетину кордону. Українці та іноземці здаватимуть тести при в'їзді до країни. Нагадаємо, раніше у МОЗі зазначили, що в разі погіршення епідситуації працювати дозволять лише тим школам, де вакциновано не менше 80% вчителів. Коронавірус з'явився в китайській лабораторії. Такого висновку дійшли американські конгресмени-республіканці у власному розслідуванні. У звіті зазначено, вірус найімовірніше розробили в лабораторії Уханського інституту. Там китайські і американські дослідники нібито працювали над модифікаціями коронавірусів. І у вересні 2019-го вони звернулися до наукових фондів по гроші, аби придбати систему для утилізації особливо небезпечних відходів. На цей запит і посилаються конгресмени. Вони кажуть, документ підтверджує, що на той момент, у вересні 19-го, вірус уже існував. Влада Китаю витік вірусу з лабораторії в Ухані заперечує. Не підтвердила цю версію і американська розвідка. Ну, а тим часом у Китаї зафіксовано новий спалах коронавірусу. Країною шириться штам Дельта. Минулої доби виявили 55 нових випадків, найбільше за останні кілька місяців. Черговий спалах уже охопив 20 міст. Там розпочато масове тестування. Усі, хто контактував із хворими, ізолюють. Місто Джуджоу у провінції Хунань закрилося на триденний карантин. Жителям наказали не полишати осель. Туристам заборонили в'їзд до Пекіну, а жителям китайської столиці рекомендували не мандрувати за межі міста без особливих потреб.
Нового локдауну не буде, заявляють у Штатах. Закривати країну вдруге влада не збирається, навіть попри показники захворюваності, а ті різко пішли вгору. Чому, попри високий рівень вакцинації, Америка таки переживає новий спалах? Дмитро Анопченко розкаже про це із Вашингтона. Начебто і вакцинація проходить максимально активно, але поширення коронавірусу у Штатах не зупиняється. Газета Washington Post, поговоривши з провідними експертами, публікує сьогодні прогноз на серпень. Стверджує, що кількість нових випадків зараження цього місяця у Штатах зросте до 150 і навіть до 300 тисяч випадків на добу. Видання наводить й інші тривожні цифри. Кількість випадків в Україні зросла приблизно на 60% лише за один останній тиждень. Кількість щоденних госпіталізацій збільшилася майже на 40%, кількість смертей – майже на 30%. У середньому їх зараз до 300 щодоби. Усе стає тільки гірше, і станом на зараз насправді немає жодного сповільнення. Незважаючи на це, нового локдауну в країні за жодних обставин вже не буде. Пообіцяв в ефірі ABC головний інфекціоніст США доктор Фаучі. Не думаю, що ми побачимо запровадження нових локдаунів. У нас достатній відсоток вакцинованих. І хоча його замало, аби уникнути спалаху, але достатньо, аби не повертатися до ситуації, у якій ми були минулої зими. У найгіршій ситуації зараз Флорида. Штат, де так довго пишалися, що обмежень у них менше, ніж у всіх. Напередодні там поставили антирекорд по кількості заражень. Кожен п'ятий випадок інфікування в країні, саме у сонячному штаті. Догралися зі своїм показовим небажанням дотримуватися правил. Зловтішається зараз преса. І єдине, що в тій ситуації дає надію, так це той факт, що навіть в умовах, коли захворюваність різко зростає, смертність скорочується майже на третину. Тобто люди все також багато хворіють, і це показує статистика, але вже не так тяжко. Тож щеплення все-таки працюють і потрібні, переконують медики. А Білий Дім навіть уклав багатомільйонний контракт із 50 топ-блогерами, що мають найбільшу кількість підписників в TikTok та YouTube. А справа в тому, що серед людей старшого віку в США 2-3 третини отримали свої уколи, а от серед молодих американців більше половини не пройшли вакцинацію і не збираються. Телевізор вони не дивляться, тож і переконувати вирішили через соцмережі. А в окремих штатах і невеличких містах навіть порекомендували виплачувати будь-якому блогеру $1000 щомісяця, якщо він переконуватиме свою аудиторію піти і зробити щеплення. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі почали щепити тих, кому за 63-ю дозою. Наразі серед таких майже 38 тисяч людей. В уряді впевнені, що встигнуть утретє вакцинувати все старше населення до кінця серпня. Задля цього до кампанії вакцинації на допомогу медикам залучили військовиків. Двома дозами в Ізраїлі вакциновано вже понад 62% людей. Водомети, сутички з поліцією, понад 500 затриманих. Попри заборону, в Німеччині пройшли масові акції протесту коронаскептиків. Чого вимагали демонстранти і чи готові уряд іти на поступки? Далі про це розкаже Тетяна Логунова. Те, що ці акції не будуть тихими і мирними, було зрозуміло одразу. Хоча б тому, що напередодні влада Берліна категорично заборонила коронаскептикам влаштовувати будь-які мітинги. Утім, ніхто не очікував, що на несанкціоновану демонстрацію вийдуть тисячі людей. Ми готувалися до того, що люди будуть збиратися невеликими групами у різних районах міста. Спочатку так і було, а потім вони спробували об'єднатися. І ми отримали акцію чисельністю у кілька тисяч людей. Мітингарі вимагали повністю скасувати усі коронавірусні обмеження і припинити масову вакцинацію. Протестували, звісно, без масок і дотримання безпечної дистанції. Щоб розігнати демонстрацію, поліції довелося застосувати водомети і тимчасово затримати понад 600 людей. Попри протести, влада Німеччини не планує пом'якшувати карантинні заходи. Навпаки, їх знову посилюють. Відтепер усі громадяни країни та іноземці при перетині німецького кордону мають пред'явити паспорт вакцинації або свіжий негативний тест на ковід. Незалежно від того, звідки вони прибули. Виняток – діти віком до 12 років. Наявність відповідних документів перевіряють в аеропортах, потягах та автобусах, що виконують міжнародні рейси, та на автомобільних переїздах. Як от, наприклад, на кордоні Німеччини з Австрією.
Ми проводимо вибірковий контроль, перевіряємо паспорти і заразом дивимося, чи є в людини довідка про вакцинацію, перенесений ковід або тест. Це займає усього декілька хвилин. Мандрівників без коронадокументів направляють на тестування. Тим, хто проігнорує вимогу, загрожує штраф до 25 тисяч євро. Ми повідомляємо відповідним службам охорони здоров'я про всіх людей, які в'їхали без тесту. Нові правила уряд запровадив, щоб ретельніше перевіряти людей, які повертаються з літніх відпусток. За даними інфекціоністів, за останній місяць більше 3,5 тисяч німців інфікувалися на закордонних курортах. Найчастіше коронавірус привозили з Іспанії, Туреччини, Хорватії та Греції. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Олександр Лукашенко провокує міграційну кризу на білорусько-литовському кордоні. Про це заявила комісар ЄС з внутрішніх справ Ілва Йоханссон. За її словами, протягом останніх кількох місяців із Білорусі на територію ЄС нелегально потрапили 2700 мігрантів. Здебільшого з Іраку. У Брюсселі вважають, білоруський режим організовує перевезення людей з Багдада до Мінська і доправляє їх на кордон. У такий спосіб влада Білорусі шантажує Євросоюз. У відповідь на європейські санкції Білорусь розірвала договори з ЄС про реадмісію і припинила відтак повернення на батьківщину громадян третіх країн, які нелегально потрапили до неї. Польща видала гуманітарну візу білоруській легкоатлетці Христині Тимановській. Напередодні спортсменку відкликали зі змагань у Токіо і, за словами дівчини, силу міць привезли до аеропорту, аби відправити до Мінська. Усе це сталося після того, як вона поскаржилася на тренерів національної збірної. Тимановська відмовилася сідати на рейс і звернулася до японської поліції. Нині Польща обіцяє дівчині притулок і допомогу у продовженні спортивної кар'єри. Тренери Тимановської стверджують, що відкликали її зі змагань через емоційний і психологічний стан легкоатлетки. Кількість жертв руйнівних пожеж в Туреччині зросла до 8. Цими вихідними евакуювали туристів із Бодрума та Мармариса. Утім, взяти вогонь під контроль поки не вдається. Водночас зайнялося і на півдні Європи, в Греції, Італії та в Іспанії. І детальніше про все це в нашому огляді. Лісові пожежі на півдні Туреччини вирують шостий день. За даними місцевої влади, 120 осередків займання ліквідували. Утім, поблизу курортних міст Мармарис, Бодрум, Манавгат полум'я не вщухає. Туристів і місцевих жителів цими вихідними евакуювали морем, адже гірські дороги, що ведуть до узбережжя, охоплені вогнем. В уряді країни заявили, що два військових кораблі за потреби готові забрати більше людей. Не знаю, чи то спека цього року сильніша, чи щось ще змінилося, але такого я раніше не бачила. Живу в Туреччині давно. Були невеличкі пожежі, але настільки масштабних не пам'ятаю. Вогонь не лише тут, він повсюди. До готелів вогонь у притул не підібрався, тоді як найбільшої шкоди заподіяв невеликим селищам і фермам. У провінції Анталія згоріли майже 8 десятків осель. У місті Манавгат полум'я знищило 4 квартали. Нам байдуже, чи вціліло майно. Головне було самим вибратися і залишитися живими. Рятувалися, як могли. Тепер шукаємо, де жити, бо даху над головою більше немає. Пожежі в Туреччині забрали 8 життів і стали найбільш руйнівними за десятиліття. Уже вигоріло 95 тисяч гектарів лісу. Це всемеро більше за середній річний показник протягом останніх 10 років. На допомогу країні ЄС направив 3 пожежні літаки. Раніше 2 літальні апарати надіслала й Україна. В уряді Туреччини вважають, що причиною пожеж стали навмисні підпали. Уже є перші затримані. Відповідальність за лихо взяла на себе ініціатива «Діти вогню». Це підрозділ робочої партії Курдистану, яка в Туреччині і США визнана терористичною організацією. У соцмережах бойовики заявили, у такий спосіб помстилися за злочини Туреччини проти курдів. Палає і південь Європи. Зайнялося на західному узбережжі Греції в районі міста Патри, третього за величиною в країні. Згоріли 2 десятки будинків. 15 постраждалих доставили в лікарні з опіками і проблемами з диханням. Евакуювали 5 селищ, зокрема й курортне містечко Лонгос на узбережжі. Вогонь поки не вдається зупинити. Найближчими днями в регіоні очікують до плюс 47 за Цельсієм.
Другий день вирують пожежі на італійському острові Сицилія. Вогонь підійшов до міста Катанія. Там зачинили аеропорт, кілька районів евакуювали. Зайнялося також в регіоні Абруццо, що на материку. Там горіли заповідні хвойні ліси. У Іспанії палав природний парк Сан-Хуан за 70 кілометрів від Мадрида. Нині вогонь загасили, але для відпочивальників територію закрили. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й мої колеги представлять вашій увазі випуск подробиці з остаточними підсумками дня. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.